Після обшуків і погроз незалежну мусульманську громаду Алушта оштрафували на 100 тисяч російських рублів. Буцімто у мечеті Юкари-Джамі виявили книжки ісламських богословів, які росіяни вважають екстремістськими. Хоча насправді 5 видань «Іслам, віра, поклоніння», «Цінність зікра», «Пророк Мухаммад II» та «Історія халіфату» у цей час були вдома у голови громади Абдула Гафарова, який мав їх утилізувати за попереднім присудом. Утилизировать я не успел. То есть у меня прошли эти мероприятия следственные с нарушениями, где у меня изъяли эти книги и приобщили к материалу дела. То есть якобы эти книги находились в здании мечети, то есть у нас в библиотеке. То есть они там не находились, часть книг находилась у меня дома. Книжки, які цілком законно можна придбати в Україні, але в Росії вважаються загрозливими, радше черговий привід для тиску на непокірну громаду, упевнений її очільник Абдул Гафаров. 30 листопада особисто начальник відділу Центру протидії екстремізму і КАТ кримців Руслан Шамбазов в оточенні озброєних силовиків пропонував поступитися громадою на користь муфтія-колаборанта, підзвітного оккупационной влади Крыму. Мы считаем, что религиозную общину Алушта преследуют за ее, так скажем, независимую деятельность, зная предысторию, так скажем, этой общины и этой мечети Юкары-Джами, можно понимать, что это целенаправленная акция, направленная на то, чтобы запугать общину, ліквідувати і так далі. В окупаційних судах маріонетковий муфтіят намагається відібрати мечеть 19 століття Юкари-Джамі, яку ще у 1994 році передали незалежній громаді Алушта у безстрокове та безкоштовне користування. Спершу кримців залякували численними перевірками окупаційних прокурорів, пожежних та інших служб, але не підкоривши членів громади, окупаційний муфтій Еміралі Аблаєв звернувся до своїх покровителів. После того, как суд принял первое решение в пользу мусульманской общины, тут пошел вопль со стороны муфтията, они начали бегать, Сергею Валерьевичу, если я не ошибаюсь, Аксенову, то есть и поднимать вопрос. Сергеем Валерьевичем было издано распоряжение под номером 1011. Саме за відмашкою окупаційного муфтія Криму Еміралі Аблаєва громаду тероризують перевірками, а майже 200-літня будівля Юкари-Джамі опинилася на межі існування через примусове відключення від електромереж і опалення, каже імам Юсуф Аширов. Його вже тримали в буцегарні та штрафували за нібито незаконну місіонерську діяльність. А після облави в його оселі наприкінці листопада пропонували виступити в мечеті на підтримку маріонеткового муфтіяту. Багаторічного імама, обраного незалежною громадою для проведення молитов і обрядів, окупанти хотіли замінити кишеньковим, але попри озброєну охорону до людей він вийти не наважився. Каким образом этот муфтий, то есть человек, выкидывающий из мечети 80-летних людей, отключивший электроэнергию в мечети, орущий на трибунах, мы выселим отсюда Константинова, Аксенова и всех россиян в товарных вагонах, то есть на сегодняшний день. Это он высказывался публично, Каким образом он стал муфтием? Это лицемерие полное, со стороны этого человека. Упродовж місяця окупаційні силовики затримували 3 членів незалежної мусульманської громади Алушта і пропонували співпрацю її очільнику Абдулу Гафарову. Черговий штраф у 100 тисяч рублів захист обіцяє оскаржувати. Пройти усі рівні окупаційних судів, кажуть, необхідно, щоб позиватися до Європейського суду з прав людини.